вставати з дітками, не стійте з дітками, переходьте. Доброго дня. Можна сховатись, зачекати машину другу, бо ми ще позагубили своїх речі там з документами. Ось тут можна стати за руку? Ідіть сюди. Давай. Ось теж він поніс одіяло, і де наші сумки? Давайте вас вивеземо трохи далі, щоб безпечно було. Та он, а, от, біжи. Давайте. Всього, біжи, все знайшли. Ідемо, нічого, хватай. Ідіть сюди, понесіночку. Сюди, переходьте дорогу. Та на руки візьмати. Давайте, сідайте. Так, сідай, бери, Тоня, на руки хтось. Так, 11.03.2022. Зараз підійде патруль, відвезе вас до автобуса евакуаційного. Там що? Алла з бабушкою на колях. Ну, пацани туди пішли. Бабцю. 11.03.2022. Поселок Романовка. Продолжается эвакуация. Бучанское районное управление национальной полиции на страже порядка и помощи мирным жителям Ирпеня, Бучи, Ворзеля и Гостомеля. Там автобусы стоят, сразу автобусы. На открытой местности не стоим, быстренько по над зданием выходим. Подхват ГНР. Давайте, подхватите. Да, давай. Два человека, подхватывайте. Подхватывайте, врача. Рита! Блин, пошла, блин, это же давай. И, дай палку. Вот это